Ми займалися лендартами. От. Ми, тобто, бо там було таке якби завдання, от чому ми поїхали. От коли є поле, так, і треба було, якби, щоб вигляд мав такий ніби зелений, знаєш. Бо тому що коли є щось червоне, то вже воно не дуже пасує, бо воно так там пляме. І ми тут забирали то червоне, і було це, щоб було тільки зелене поле.